події в Україні та у світі дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. В останню путь у Борисполі попрощалися з українцями, загиблими в авіакатастрофі в Ірані. Як відбулася церемонія? Оманлива стабільність. Чому зміцнюється гривня і що впливатиме на курс національної валюти цього року? Не до розваг, чому президента Франції з дружиною довелося евакуювати з театру і до чого тут пенсійна реформа. В аеропорту Бориспіль попрощалися із загиблими в авіакатастрофі над небом Ірану. Тіла 11 українців доправили літаком сьогодні вранці. Борт зустрічали родичі загиблих та перші особи держави. Жалобна церемонія тривала з 1 години дня до 7 вечора. Біля терміналу литовища зібралися небайдужі люди, які схилили голови в пам'ять про жертви катастрофи. У Борисполі перебуває моя колега Ксенія Бервіненко. Вона готова розповісти, що там відбувається зараз. Ксенія, вітаю, і тобі слово. Вітаю, Катю. Тут, в аеропорту Бориспіль, буквально годину тому завершилась церемонія прощання з загиблими у авіакатастрофі українського рейсу в Тегерані. На литовищі літак з тілами жертв на борту зустрічали родичі загиблих та співробітники авіакомпанії МАУ, який і належав цей літак. Потім траурний кортеж доправив 11 домовин до терміналу Д. Тут церемонію прощання відвідали перші особи держави, зокрема і президент України Володимир Зеленський. Він поспілкувався з родичами загиблих. Я нагадаю, Україна виплатить по 200 тисяч гривень допомоги сім'ям загиблих. Також українське МЗС повідомило, що вимагатимуть від Ірану компенсації за збиття Боїнгу. Нагадаю, рейс міжнародних авіаліній України збили іранські військові через декілька хвилин після того, як літак піднявся в небо. Трагедія сталася вранці 8 січня. Того дня, окрім 11 українців, загинули громадяни Ірану, Канади, Швеції, Афганістану, Німеччини та Великої Британії. За кілька днів Іран визнав свою провину у цій трагедії. Катю. Дякую, Ксенія. Ксенія Бервіненко була з нами на прямому зв'язку з аеропорту Бориспіль, де і в ці хвилини прощаються із загиблими українцями. На Донбасі за останню добу ворог 8 разів порушував режим тиші. Про це повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. Наших бійців противник обстрілював із гранатометів та мінометів. Більше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Смищук. Вулиці наближені до передової. Лабіринти занедбаних шахт, розбитих будинків, хащі. Селище Золоте, це Луганська область, Золоте 4. І от останні декілька діб тут стоїть постійна напруга. Зараз, навіть от прямо зараз відбувається мінометно-гранатометний обстріл військових позицій. Внаслідок обстрілів минулих днів тут обеструмлені декілька вулиць. На протязі вчорашньої доби супротивник кілька разів відкривав обстріли. Безперервно обстріл вівся пару годин підряд, неприцільно. Дуже часто попадало по районам проживання цивільного населення. Почалася стрільба. Люди, звісно, попрятались по домам. Но стрільба була хаотична. Є воронки по городам. Ну що случилось, я не можу сказати. У людей різне мнення. Хто говорять, що це був просто бой, хто говорять, що це була провокація. Це все. Щоб людей, ми вважаємо, що це, щоб вижити нас, вижити це, як вижили 2 вулиці вже набережну і Полевую, як вижили 4-этажку у нас на родині. Ну, а тепер, мабуть, дійшла наша очередь. Золоте 4 – це одне із селищ прифронтової агломерації під однією назвою. Воно і так знелюдніле, і небезпечне, але останні 2 доби тут взагалі коїться якийсь жах. От зараз ми по рації почули команду «Всі в укриття», адже в повітрі побачили ворожий безпілотник. Схоже, що саме з нього коригується мінометний обстріл. Крім того, збільшилася щільність кулеметного вогню. Нас поки що на передові позиції не пускають. Ми перечікуємо у досить такому безпечному місці.
Разом з нами чекає на кінець обстрілу і бригада місцевих енергетиків. Вони другий день поспіль намагаються відновити мережі. Обрив проводів, можливо, одна опора розбита теж прильотом. Ну, це не точно, ми бачимо на місці. Часто виїжджаємо, ну, не знаємо. Вообще характер повреждения, так, со слов только, ни больше, ни меньше. Сразу ремонтируем. Здається, ці чоловіки зовсім без страху. Тут працюють взагалі без захисту. Бронежилетов, во-первых, неудобно работать. Та ну, боїмося, не бояться только дураки. Так, да, обслуживаємо от Кримського і по самому попасному. Зараз нам дали дозвіл підійти трохи поближче, що ми робимо. Ну, зараз дізнаємося більше. Але невдовзі обстріл знов посилюється і нас зупиняють. І ось чому. Вчора при подібних переміщеннях під мінометний обстріл потрапили 8 вояків. Під час надання допомоги місцевому населенню група військовослужбовців попала під ворожий обстріл. На даний момент, судячи по акустиці, ворог вирішив повторити вчорашні свої подвиги, і на підставі цього в червону зону заборонено пропуск цивільних. Противник випустив 27 мін калібром 120 міліметрів. Було поранені військовослужбовці. Зараз вони перебувають усі в стаціонарних медичних закладах військових. Усім надана кваліфікована медична допомога. Їхньому житті нічого не загрожує. Медики кваліфікують стан їхнього здоров'я як задовільний. Невдовзі нас евакуюють звідти. А всього за декілька кілометрів поглибше в тилу військові забезпечують місцевим жителям комфортне святкування водохреща. Намети, польова кухня, медики. З буремної Луганщини Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». За оцінками економістів, цього року державі та приватним компаніям треба виплатити зовнішнім кредиторам близько 12 мільярдів доларів. Це в українській сучасній історії найбільша сума, яку необхідно погасити. При цьому парадоксально, національна валюта від початку року знову зміцнюється до основних валют. Що відбувається, досліджував Геннадій Вівденко. Українська гривня зростала рекордними темпами минулого року – плюс 14% до американського долара. Це найбільше зміцнення національної валюти з моменту її введення ще у 1996 році. Гривня посилюється тому, що держава активно позичала, у тому числі і за кордоном. А цього року Україна має виплатити найбільший борг в своїй історії. Сума, яку в кінці кінців ви можете отримати тільки на виплати наших боргів, тоді вже і державних, і частного сектора, в цьому році може складати порядка 7 мільярдів доларів. Але це не все, тому що у нас є дефіцит рахунку текущих операцій, який теж нуждається в фінансуванні. І при самому хорошому розкладі ми говоримо, що обща потребність наша валюті може складати суму, превышаючу в 10 мільярдів доларів. Але разом із тим економіст Олег Устенко вважає, що боргова ситуація не є аж такою загрозливою. Ми можемо з вами очікувати приток інвестицій в наступному році на рівні, скажімо, около 5 мільярдів доларів. По крайней мере, такую цифру артикулирует премьер-министр. Наши золотовалютные резервы находятся в очень неплохом состоянии. Их отметка превышает 25 миллиардов долларов. Инвестиционный банкир Сергей Фурса пояснює, уже не один рік Украина, позичаючи, замінює дорогі кредити дешевими. У нас снижается долговая нагрузка, у нас снижается стоимость заимствований и у нас очень длинные сроки привлечения ресурсов. Если у нас будет МВФ, у нас будет доступ к внешним рынкам, и мы можем спокойно рефинансировать те долги, которые у нас есть. У Национального банка Украины зауважують, за три роки співвідношення боргу до ВВП країни зменшилося удвічі. За складними для сприйняття фінансовими показниками реальне зміцнення гривні в обмінниках. У нас зменшується боргове навантаження на економіку. Приміром, у нас у 2015-2016 році співвідношення боргу державного до ВВП доходило до 90%. Наразі, за підсумками 2019 року, ще цифр підсумкових немає, але
вже близько 50%. Тобто співвідношення знизилося, це достатньо позитивна тенденція. Зокрема, саме через таку тенденцію Національний банк планує знизити свою так звану облікову ставку. Це, грубо кажучи, вартість грошей, які НБУ надає комерційним банкам. А ті кредитують українців. Що це означає для економіки, для українців? Це означає те, що кредитні ресурси поступово ставатимуть дешевшими, відповідно, і для економіки буде стимул, тому що більш дешеве кредитування – це більш швидке економічне зростання, так, і для простих українців більш дешеві, скажімо так, кредити, буде відновлюватися іпотечне кредитування. Рішення про зниження облікової ставки може бути ухвалене правлінням фінустанови вже 30 січня. Можна сказати, таким чином НБУ дає зрозуміти, що боргову проблему сприймає із стриманим оптимізмом. Грубо кажучи, за 11 місяців минулого року показник приплив-відплив валюти в Україну склав плюс 2 мільярди 700 мільйонів доларів. Геннадій Вівданко, Віталій Коваленко, Богдан Саврудський, подробиці, телеканал «Інтер». На українців чекає новий закон про працю. В уряді стверджують, документ дозволить створити в країні мільйон робочих місць протягом найближчих років. Утім, проект закону вже викликав чимало критики, що обурило експертів і політиків. Про це у наступному матеріалі. Осучаснити трудові відносини та відмовитися від старих, ще радянських норм – така головна мета проекту закону про працю, кажуть в уряді. Ще восени у парламенті говорили про ухвалення нового трудового кодексу. Утім, тепер документ вирішили скоротити до закону, аби все пришвидшити. Лише 12,8 мільйонів з 28,5 мільйонів українців працездатного віку працюють легально. Про що ми говоримо? Про який захист? Половина з нас працездатного віку або працює десь в іншій країні, або працює нелегально. Мета цього законопроекту – допомогти людям легше знайти роботу і більше заробляти насправді. Відтепер в Україні може з'явитися ціла низка нових трудових договорів. Приміром, сезонні, учнівські та короткострокові. Законопроект має захистити українців, які працюють ненормовано, на фрілансі або ж взагалі віддалено. А платити і отримувати зарплату в конвертах стане невигідно, запевняють автори. Закріпивши в законодавстві мінімальний захист на рівні європейського захисту, отримати високі або більші набагато заробітні плати, ніж вони є наразі, ми маємо зробити такий самий економічний прорив. Та от критики законопроекту запевняють, документ насамперед захищає роботодавців, а не робітників. Законопроект не в повній мірі враховує ті реалії, які сьогодні існують в Україні, які склалися на ринку праці. Ну, наприклад, дискусійною є така норма, яка дозволяє роботодавцеві звільнити працівника, власне, попередивши його у строк від 15 до 90 днів про майбутнє звільнення. Цей строк попередження, він залежить від того, протягом якого часу така людина, власне, працює на цій фірмі. Чим довше працює, тим довший строк попередження. Але якщо, наприклад, роботодавець хоче вже негайно звільнити людину, то він може замінити цей строк попередження на виплату середньоденної заробітної плати у вигляді компенсації. І отут якраз виникають питання. Тому що якщо людина працює з оформленням на мінімальну заробітну плату, а іншу частину заробітної плати і виплачують у конверті, то, власне, і компенсацію таку вона отримує в мінімальному розмірі. Якщо працівник не погоджується змінити істотні умови своєї праці, а роботодавець на цьому наполягає, то такий роботодавець може звільнити цього працівника за своєю ініціативою відповідно до статті 35. Документом незадоволені і профспілки. Кажуть, проект розробили, не врахувавши їхню позицію. Новий трудовий кодекс передбачає можливість звільнити будь-яку просту людину без згоди профспілок. Я 5 років боровся, аби подібні речі не пройшли у Верховній Раді України. Нам це вдавалося. Я пропоную парламенту України, уряду України знайти спільну мову з членами профспілок, з їх лідерами, створити міжрегіональну раду лідерів профспілок при Комітеті соціальної політики, пояснити людям свої мотиви. Альтернативний законопроект разом із профспілками розробили в опозиції. Трудовий кодекс, який зареєстрований правительством в парламенті, нарушує статтю 22 Конституції України. В першу чергу це стосується, що будуть дані дополнительні повноваження роботодателям
как увольнять человека, даже без выплаты компенсации, как увеличивать трудовой день, как делать договора по трудоустройству временными, а не постоянными, как можно будет увольнять женщин с детьми с гораздо сокращенной процедурой, как можно будет недоплачивать сверхурочные людям деньги, как можно будет уже во время трудового договора пересматривать условия такого договора, что, соответственно, будет значительно ухудшать существующие трудовые отношения в нашей стране. Чи дослухається у монобільшості до профспілок та колег із опозиції, стане відомо вже на початку лютого. Саме тоді парламент має взятися за розгляд трудового закону. Олексій Пшемиський, Сергій Єрьоменко, подробиці, телеканал «Інтер». У Франції не вщухають виступи проти пенсійної реформи. У суботу ввечері демонстранти спробували прорватися до театру, де саме був президент Макрон із дружиною. Поліції з міркувань безпеки довелося вивести першу пару країни із зали. Тетяна Логунова далі. Паризький театр був дюнор в оточенні демонстрантів. Кілька десятків людей зібралися біля будівлі після того, як журналісти повідомили, що на виставі присутній президент Макрон із дружиною. Протестувальники спробували прорватися до театру і зірвати дійство, та їх зупинила поліція. За даними французьких ЗМІ, Еммануеля Макрона на деякий час з міркувань безпеки навіть вивели із зали. Утім, пізніше президент повернувся і додивився спектакль. Протести у Франції не вщухають вже більше як місяць. Це найтриваліша акція за всю історію України. Люди страйкують і виходять на демонстрації через невдоволення пенсійною реформою, яку має намір провести уряд. Протестують представники майже всіх професій, і музиканти не виняток. Працівники Паризької опери, щоб підтримати мітингарів, влаштували безплатний концерт просто на сходах будівлі. Ми боремося проти цієї реформи нашими інструментами. Усі співробітники мобілізувалися. Музиканти, співаки, технічні працівники – абсолютно всі. Виступав оркестр півгодини, закінчили Марсельєзою. Хочемо знайти систему, яка б дозволить нам виходити на пенсію гідно. Ми проходимо безліч конкурсів, багато працюємо і вчимося, щоб стати частиною опери та представляти Францію. Через масові протести уряд Франції вже пішов на компроміси тим, що наразі відмовився підвищити пенсійний вік. Усі інші пункти реформи Кабмін розглядатиме 24 січня. На цей день вже заплановані масові акції. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Виставка картин одного з найвідоміших художників Вінсента Ван Гога відкрилася у Тель-Авіві, але полотен там нема. Ця експозиція називається «Цифровий Ван Гог». Для показу шедеврів організатори вирішили вдатися до новітніх технологій. Більше дивіться в матеріалі. Створили все це цифрове диво у Бельгії. Неймовірний сплав мистецтва 19 століття із мультимедійними технологіями 21-го. Це не спроба, як кажуть організатори, підмінити живопис технікою. Це новий спосіб пізнання і усвідомлення мистецтва. За допомогою 3D-технологій картини буквально оживають. Більше як 2000 полотен створив Ван Гог. Виставити їх усі неможливо, не вистачить площі жодного приміщення. До того ж, багато творів у приватних колекціях. Але тут картини змінюють одна одну завдяки цифровим носіям. Можна побачити буквально всі. Від маловідомих нарисів до широко знаних, як ця – пшеничне поле із воронами. Її вважають останнім твором генія. Є тут і своя, так би мовити, інсталяція. Дизайнери до дрібниць відтворили картину «Спальня в Орлі», яку митець написав у 3 версіях. Основной это факт в том, что интерес к Ван Гогу никуда не делся. Он как существовал на протяжении десятков лет и не ослабевает до сих пор. То есть это до сих пор одна, наверное, самых знаковых фигур в мировом искусстве. Вот. Ну и с развитием новых технологий, видеотехнологий в особенности, можно передать то, що создав Ван Гог, його творчество, несколько другими средствами. Для поціновувачів малярства щонайменше незвично. Картинна галерея тільки не має звичних полотен у рамках, закріплених на стінах. Стіни – то і є полотна. Це пересувна виставка «Цифровий Ван Гог», де твори великого голландця вимірюють у мегабайтах, але від того не стають менш привабливими.
Усе, що створив Ван Гог за свою відносно недовгу кар'єру художника, можна побачити тут. Ми спеціально збудували окремий павільйон, не намагалися пристосувати ті, що є, бо вони не відповідали всім вимогам. Це неймовірна можливість ознайомитися з творчістю живописця. Особливий відділ експозиції, який точно не знайдеш у картинних галереях, це віртуальна реальність. Прогулянки із митцем, тією частиною Провансу, де він жив, причому пейзажі створені на основі його малюнків. Це особливий художній досвід, який не підміняє собою мистецтво, а через візуалізацію дає можливість побачити внутрішній світ одного із найбільш суперечливих і великих художників. Іноді важко зрозуміти сучасне мистецтво. До прикладу, що хотів сказати автор ось цієї скульптури. Та буває, що сучасні технології допомагають осягнути мистецтво класичне. Ми з вами живемо у дивовижний час, коли уся мудрість людства може уміститися у невеличкий смартфон, а картини, створені 1,5 століття тому, оживають. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу Інтер. Європейський бюджет використовують олігархи певних країн-членів для власного збагачення. З такими заявами виступили євродепутати під час дебатів у Європарламенті. Що спонукало їх дійти таких висновків, слухала і розкаже Олена Абрамович. Євросоюз збудував систему збагачення корупціонерів за рахунок коштів платників податків. Ці звинувачення адресували Брюсселю євродепутати під час дебатів щодо чеського прем'єра Андрея Бабіша. ЄС торік розпочав розслідування щодо можливого неправомірного використання Бабішем європейських субсидій. Єврокомісія провела аудит у Чехії у січні-лютому 2019-го щодо використання фондів ЄС із розвитку регіонів, соціальних і сільськогосподарських фондів. Для повного завершення цих перевірок може знадобитися до 25 місяців. Конфіденційність цих кроків зараз дуже важлива. Хоч Єврокомісія і намагається не розголошувати справу, торік комісари Йогнес Ган і Гюнтер Етінгер таки розкрили деякі подробиці слідства, що вказують на зловживання Бабіша. Чеський прем'єр, ймовірно, розподілив субсидії від ЄС на підтримку кількох компаній, засновником яких є він сам. У 90-х під час приватизації він загарбав величезні індустріальні, харчові та сільськогосподарські підприємства, а також викупив частину чеських медіа. Після того, як став прем'єром, його компанії отримували фінансування з фондів ЄС у величезних обсягах. Більшість зі своїх підприємств Бабіш передав у трастові фонди, тож усі звинувачення заперечує. Ці ж аргументи на його захист під час дебатів висловили і певні євродепутати. Інші обурювалися такими виправданнями. У листопаді понад 200 тисяч людей вийшли на демонстрації у Празі проти прем'єр-міністра Бабіша. І після того пан Бабіш наполягав, що виступи, як і розслідування Єврокомісії, змова проти нього. Я не погоджуюся з цією божевільною теорією інтриг. Єврокомісія виконує свої демократичні і законні обов'язки. І це обов'язок громадян Чехії – вимагати правосуддя. Маю заявити, що ці дебати політичні. Це не більше, ніж результат зусиль певних чеських колег. Той факт, що Європарламент був втягнутий у політичні перипетії Чехії, підриває довіру до нас. Хай там як, проблема з неправомірним використанням європейських коштів є не лише в Чехії, наполягали парламентарі. І заявили, систему субсидіювання необхідно терміново реформувати. Він тільки один із багатьох олігархів, які розбагатіли завдяки фондам ЄС. І приголомшує те, що ми, ні Єврокомісія, ні країни ЄС, не знаємо обсягів того, скільки пан Бабіш та інші олігархи заробляють на бюджеті ЄС. Нам потрібна конкретна інформація, щоб ми могли усе це відстежувати. Потрібна абсолютно нова і прозора система. У Єврокомісії у відповідь запевнили, наразі фонди ЄС у повній безпеці. З моменту, коли розпочалось розслідування, жодні виплати в адресу Чехії не проводились. Якщо вину Андрея Бабіша доведуть, йому доведеться повернути щонайменше 17,5 мільйонів євро. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу Інтер. 19 січня в усьому світі християни східного обряду відзначають хрещення Господнє. Уже зранку віряни пірнають в ополонки, святкують і у столиці, у Києво-Печерській лаврі. Що там відбувалося, дивіться далі. Традиційно на честь хрещення Господнього у Києво-Печерській лаврі відбувається святкова служба. Її очолює митрополит Київський та всієї України Онуфрій.
словами предстоятеля, хрещення – одне з найбільших свят року. Тому саме сьогодні священнослужитель радить присвятити час душі. Хочу поздоровити всіх українців, всіх громадян нашої держави з великим святом Хрещення Господнього, святом Богоявлення. Нехай Господь, який вивчив світ ради нас грішних, війде в кожну людську душу, в кожну нашу сім'ю, в нашу державу, укріпляє нас у тих труднощах, які ми зустрічаємо на шляху земного життя, і допомагає нам жити свято і в любові, і терпінні на землі. Свято відзначають на честь хрещення Ісуса Христа в річці Йордан. Хоча точного місця, де це сталося, досі невідомо, православні християни вважають цю подію кроком до спасіння людства. Свято сьогоднішнє прикликає нас задуматись над смислом нашого з вами життя. Господь прийшов нас спасти і прикликає через таїнство хрещення, через шестя Святого Духа на нас, прикликає до вічного блаженного царства. Тому, дорогі браті і сестри, всім бажаю від усієї душі, щоб ми сподобались бути наслідниками Царства Небесного, щоб ми сподобались почути Його блаженний глас. Зазвичай саме в цей день люди пірнають в ополонку. Вважається, що таким чином можна очиститись від бід та хвороб на увесь рік. Однак намісник Кивопечерської лаври наголосив на тому, що це лише народна прикмета і робити це не обов'язково. Купання – це є така вже традиція народу, людей. І це і обов'язково, і не обов'язково. Обов'язково бути сьогодні в храмі, обов'язково помолитися. Народних традицій дійсно дотримуються не всі, але серед тих, для кого вони важливі, є навіть діти. Після літургії, коли освячується вода, то можна після освячення води можна вже купатися. Буду купатися перший раз. Перший раз? Да. Не страшно тобі? Ні. Розкажи, як тебе на це вмовили? Чи ти сам захотів? Сам захотів. Ну, як празднуємо, вдома збираємося. Постную кутюгу готовим, утром на службу ходим, водичку освячиваем. У меня папа каждый год окунается. Наверное, нет. Нет, тоже, наверное, нет. Полотенце с собой не брали. До слова, святкова служба тривала кілька годин, а потім кількатисячною ходою люди на чолі зі священнослужителями пішли до криниці в нижній частині лаври. Там освятили воду. Дату свята Хрещення Господнього вважають завершенням різдвяних свят. І з цього моменту весь світ чекає весни. Святом Хрещення Господнього. Прийшовши додому, ми з вами повинні окропити свої домівки. І нехай Господь благословляє нас всіх миром, єдністю, любов'ю, яка так необхідна для нашого з вами життя. Боже благословіння нехай хранить усіх вас зі святом. Юлія Жешко, Василь Минущиков, подробиці, телеканал «Інтер». У Львові відсвяткували фестиваль «Пампуха». 10 тисяч цих смаколиків із неабияким апетитом скуштували гості з різних куточків України. А особливо ласих до пампушок відзначили, як розкажуть наші кореспонденти. Львівський етнопарк «Шевченківський гай». Біля кожної хатини колядують і щедрують. На головній площі збираються туристи і львів'яни. На сцену пані Пампухова запрошує 5 сміливців. Кожному дає по 5 пампушок. Головна умова – якнайшвидше їх з'їсти. Оголошуємо старт конкурсу пампухоїдів на 3. 1, 2, 3. Смачного! Учасників конкурсу глядачі підтримують оплесками, а хтось і колядкою. Чотири хвилини 25 секунд. Переможець конкурсу пампухоїдів. Найшвидше здобу з'їв Тарас зі Львова. Пригустити ваша пампухава? До конкурсу підійшов по-особливому, з апетитом, жартує Тарас. Один з'їв, другий з'їв, третій, почув, що ще можу четвертий, а п'ятий вже так було важко.
старався пошвидше, ну і старався перемогти. Поруч зі сценою пампухова хата, біля неї довжелезна черга. Скільки вам? Там 4 білетики, 4. Всі по одному ще? Цього року на свято пампуха напекли 10 тисяч цих смаколиків. Новинка – безглютенові булочки. Їх розкупили найшвидше. Пампушки в нас є з абрикосом, з полуницею, з вишнею, з заварним кремом та зушеним молоком. З маком, на жаль, вже закінчились. Щоб пампухи смакували ще більше, їх поливають гарячим шоколадом. Це зараз вишня. Добре. А. Ну, і вишня. Так, тримайте один. На святі не лише львів'яни, чимало гостей із різних куточків Західної України. Ось я пробую львівського пампуха, за якого їхав аж 100 кілометрів. Так, і з чим же ж він? Смачно? Дуже смачно. Запрошую до Львова на свято пампуха. Зберегти українські різдвяні традиції – головне завдання фестивалю, розповідають організатори свята. Ми завжди пишалися, що Галичина береже традицію випікання пампушків. Щоб долучитися до цієї давньої традиції, не так багато зусиль потрібно. Ну і головніше – це в серці і в душі оце свято тримати і відродити в собі. В наші часи це важливо. Також на фестивалі колядували і щедрували різноманітні вертепи. Наймолодший цього року учасник – трирічний Дмитро Бебель. Ось можна бачитися, пастирі плячуть, будь Бога бачить, туче. Артем Антоненко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал «Інтер», Львів. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є, а я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.